випуску дивіться. На капітальний ремонт Криворізького міжнародного аеропорту витратять 27 мільйонів гривень. Необхідно зробити ДАФ для того, щоб законсервувати дійсно і не допустити його подальшого розрушення. Тому просимо ці кошти затвердити для того, щоб ми змогли виконати проєкт і в подальшому його відновити. В Україні може відбутися епідемія дифтерії. На сьогоднішній день накопилось велике кількість лиц неімунних в дифтерії. І що, звісно, може послужити причиною виникнення епідемії і широкого розпространення інфекції. Замість традиційного параду на День Незалежності у Києві відбудеться Хода Гідності. Замість традиційного параду в радянських традиціях з недешевою демонстрацією військової техніки, на центральній вулиці столиці відбудеться Хода Гідності. Подробиці цих та інших новин – далі. Мої вітання усім. Про головні новини останнього дня липня готові розказати кореспонденти першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Представили нового керівника поліції Дніпропетровської області. 29 липня голова Національної поліції Сергій Князєв своїм указом призначив Артема Васицького тимчасово виконуючим обов'язки начальника поліції у Дніпропетровській області. 30 липня заступник голови Нацполіції Ігор Клименко представив нового керівника особовому складу. Відомо, що до призначення Артем Васицький обіймав посаду заступника начальника головного управління начальника кримінальної поліції. На цій посаді 42-річний полковник перебував з 2017 року. До цього служив у підрозділах карного розшуку у Донецькій області. Має 23-річний досвід оперативної роботи. У зв'язку з службовою необхідністю, відповідно до статті 69 Закону України про національну поліцію, покласти тимчасове виконання обов'язків за вакантною посадою начальника головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області на полковника поліції Васицького Артема Борисовича. Парад у європейському стилі. На День Незалежності у Києві відбудеться Хода Гідності. Окрім військових, центральною вулицею столиці цьогоріч пройдуть вчителі, медики, спортсмени та волонтери. Також у параді візьмуть участь чинний гарант та керівництво держави. В Офісі президента наголосили, що такий захід буде повністю сучасним та європейським. Замість традиційного параду в радянських традиціях з недешевою демонстрацією військової техніки, на центральній вулиці столиці відбудеться Хода Гідності. Також в центрі Києва відбудеться грандіозний концерт, організацією якого займається один з найвідоміших українських режисерів. Позитивні результати. В Міноборони підбили перші підсумки впровадження нової системи харчування у військових частинах. Вона називається «За каталогом» та передбачає, що військовослужбовці самі обирають продукти та страви з переліку, який їм надають у їдальнях. У військових частинах, що впровадили нову систему харчування, з'явилися штатні кухарі та обслуговуючий персонал. До цього такі функції виконували на контрактних умовах в Міноборони працівники приватних закладів. Наразі близько 50% українських військових частин переведено на систему харчування за каталогом. Скарги від військових завдяки новації суттєво зменшилися, констатують у Міністерстві оборони. Було враховано фізіологічні фактори – це стать, вік, ступінь рухової активності, фізичного розвитку та навантаження, психологічних впливів, особистий смак, родинні традиції, стресові ситуації, соціально-економічні – це рівень розвитку країни, бюджет країни, технології приготування їжі, географічно-екологічні, клімат, умови навколишнього середовища, культурно-історичні – це релігія, національні кухні. Виділили 27 мільйонів бюджетних гривень. На липневій сесії міськради депутати проголосували за дофінансування Криворізького міжнародного аеропорту. За гроші з бюджету міста збираються придбати нову оглядову техніку. За додаткові 200 тисяч гривень розроблять проектно-кошторисну документацію для капітального ремонту даху в будівлі аеровокзалу. Реконструкція будівлі надасть змогу пропускати 400 пасажирів за годину.
Будівля, та, що законсервована, на сьогоднішній день через природні явища має наслідки розрухи, тому необхідно зробити дах для того, щоб законсервувати дійсно і не допустити його подальшого розрушення. Тому просимо ці кошти затвердити для того, щоб ми змогли виконати проєкт і подальшому його відновити. За виділення додаткових коштів в міжнародному аеропорту Кривого Рогу проголосували 45 депутатів міськради. Вказані гроші планується витратити на виконання програми фінансової підтримки та розвиток комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кривий Ріг» у період з 2019 по 2023 роки. Народні обранці вважають, що таким чином це сприятиме подальшому розвитку міста та його інвестиційній привабливості. Сьогодні на срочному порядку у нас, у нашого міста, так сказати, карт-бланш є. Закривають Дніпропетровський аеропорт. Всі люди, весь поток сюди. Но я сам неоднократно літав із аеропорту. Много висказань, особливо зі сторони туристів, які приїжджають з інших містів, вони звикли до іншої комфортності. Потенційний спалах дифтерії. В Україні може відбутися епідемія цієї інфекції. В Мінохорони здоров'я вже оголосили про старт інформаційної кампанії щодо вакцинації від дифтерії. Ця хвороба, кажуть спеціалісти, ще небезпечніша за кір, адже вищий рівень смертності. Водночас показник вакцинації громадян залишається на низькому рівні. А це створює умови для потенційного спалаху інфекції. Подробиці далі у сюжеті. За симптомами схоже на ангіну, але в рази небезпечніша. Лікарі говорять, смертність від дифтерії вважається достатньо високою. На тисячу хворих близько 50 до одужання не доживають. Дифтерія передається воздушно-капельним путем. І істочником заболівання є носителі або больні дифтерійної палочки. Після початку клініки з'являється удушье, отек гортані, а на поздніх стадіях поражається сердечно-сосудиста система, почки і інші органи, і чоловік погибає. Одужати хворий дифтерією може лише за допомогою спеціальної сироватки. В МОЗ говорять, що вона є у всіх регіонах, однак точну кількість не називають. Тим часом спеціалісти наголошують, сироватки від дифтерії наразі не вистачає. В нашій країні цього антитоксина 900 доз, переданої Індії в прошлом году. А потребність його составляє на 40 тисяч ФАПів, да, і центрів первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторій общої практики сімейної медицини, по 2 в кожну на 40 тисяч, умножити на 2, 80 тисяч должно бути. Найкращим захистом від дифтерії є щеплення. А їх українці останнім часом почали ігнорувати. Лише 70% дітей пройшли вакцинацію, дорослих ще менше. Тим часом, щоб запобігти епідемії, прищепленими мають бути 95% населення. На сьогоднішній день накопилось велике кількість лиц, неімунних в дифтерії. І що, звісно, може послужити причиною виникнення епідемії і широкого розповсюдження інфекції. Тим більше в світі за останні роки має тенденція до збільшення кількості зареєстрованих випадків дифтерії. Вартість вакцин від дифтерії в Україні коливається від 400 до 1000 гривень. Усі вони пройшли відповідну сертифікацію, тож обираючи навіть найдешевшу, ви нічим не ризикуєте, зазначають лікарі. Діти, аби захиститися від цієї хвороби, мають пройти вакцинацію щонайменше тричі. А дорослі мають не забувати про повторне щеплення від дифтерії кожні 10 років. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ. Серед сморіду та сміття. Так живуть містяни по вулиці Вадима Гурова. Люди скаржаться, що біля їхнього будинку утворилося справжнє сміттєзвалище. Кажуть, терпіти більше немає сил, адже повз купу сміття ходять діти та літні люди. Непотріб звозять з усієї вулиці і не тільки. Тому мешканці звернулися по допомогу до редакції Першого міського. Чому ніхто не реагує на їхні звернення? Та як пояснює ситуацію керуюча компанія, яка мала б займатися прибиранням території, розкаже Тетяна Корник. Добре, що камера не передає вам цього страшного смороду від сміттєзвалища. А от місцевим мешканцям пощастило менше. Вони спостерігають цю картину щодня.
Гора непотребу, безпритульні собаки та повна антисанітарія. Це навіть не покинуте місце, а просто смітник біля житлового будинку. Та він вже давно перетворився на справжнє сміттєзвалище, бо звозять сміття сюди всі, а прибирати нікому. У нас велике скоплення мусора. Його ніхто не убирає. Приїжджає машина, убирає мусор. Вони скидують 3 бака. Они остаются пустыми, а то, что остается вокруг, никого не волнует. Свозит больница, свозит техникум, если у них после урагана, например, много веток собралось. Свозит Постишева, все Постишева, частный сектор, рядом дома свозит, все сюда. Ірина Леонідівна мешкає у 35-му будинку вже більш ніж чверть століття. Та дивується, адже за стільки років, говорить, такого ще не було. Сейчас, как только ветер поднимается, весь этот мусор у нас во дворе. Там дети малые. Я, слава богу, своих уже детей вырастила, уже и внуки у меня взрослые. Но просто страшно, потому что такая антисанитария – это ужас один. Все это идет через сюда. Коляски, дети, все вот по этой дороге разбиты. А если еще дождь прошел, так это вообще нельзя проехать. Вот так вот надо по косточке здесь бредешь и все. Занепокоєні та обурні жителі демонструють всю красу біля їхнього двору. Говорять, через смітник дітям нема де грати. Побоюються, незабаром новий навчальний рік. Та через це місце доведеться щодня проходити школярам. А це небезпечно, стверджують місцеві, бо як тут же оселилися безхатченки. Здесь вот смотрите, что делается. Вот там свалка, вона вже до урагану ще лежав. Вот эта свалка. Вже ураган прийшов, скільки тиждень прийшло времени. До сих пор здесь ніхто не убирає. І от все, що тут ви бачите, це все свозить частний сектор. Я боюсь представити, що там водиться. Усі чисельні скарги та звернення керуюча компанія City Service просто ігнорує, запевняють місцеві. Отримати відповіді хотіла й наша знімальна група. Проте нам там виявилися не раді. Ви заважаєте робочому процесу, тому що люди зайняті. Я зайнята. Це приватне підприємство. Читаю названня підприємства. Приватне. І тільки після отримання редакційного завдання я буду з вами розмовляти. Ви просто дайте відповідь, чому ви не реагуєте на звернення містян по Постишева 35 і все. Вони звертаються, вони просто не виводять систематично, не виводять звідти сміття. Я так розумію, ви нічого зараз нам не буде. А у відповідь тиша. Як то кажуть, а віз і нині там. Та поки керуюча компанія відмовчиться та не виконує своїх обов'язків, людям не залишається нічого, як чекати у смороді та вкупі сміття. Тетяна Корник, Роман Кравченко, Перший міський. Як боротися з тими, хто вас підтоплює? Один винахідливий криворіжець на підпитку помстився сусідці зверху, заваривши їй вхідні двері зварювальним апаратом. Дивом, у квартирі у цей час нікого не було. Сама власниця помешкання саме вийшла до крамниці. А коли повернулася, побачила, що додому потрапити вже не зможе. Свідки зухвалої витівки стверджують, сусід-зварювальник був нетверезим та ледь тримався на ногах. Та й взагалі, це далеко не перший небезпечний жарт чоловіка. Деталі з'ясовував Олег Єрмолінський. Комунальні війни вийшли на новий рівень. Аби помститися сусідці зверху, яка буцімто постійно підтоплює чоловіка знизу, той зварювальним апаратом просто замурував вхідні двері до квартири. І це не перша божевільна витівка у цьому під'їзді. Пізно ввечері сусіди почули якийсь дивний галас на сходах. Коли вийшли з квартири, побачили нетверезого чоловіка, який живе на першому поверсі. Той разом з товаришем заварював сусідські двері. Поднялся на второй этаж и вместе со своим соседом, то есть, может быть, даже и кумом, заваривали дверь в 6-ю квартиру. Мы вышли с дочкой и попросили остановить это, потому что это незаконно. На что он ответил, что это не наше дело, и он разбирается сам. Налякана жінка одразу зателефонувала власниці квартири, а та вже до поліції. Адже декілька місяців тому цей же чоловік ледь не підірвав увесь під'їзд, перекривши воду до сусідських нагрівачів. Якої ще небезпеки можна від нього чекати, бояться навіть уявити. Я ушла в магазин, і в магазині вже мені дзвонить сусідка з 5-ї квартири і говорить: тетя Люда, там у вас сусід з 3-ї квартири заварює квартиру. Тобто взяв сварочний апарат і заварює квартиру. Ну, представте собі реакцію. Це возмущення, во-первых, во-вторых, неадекватність, я не знаю просто. Патрульні намагалися вгамувати розбушаку, але той вперто стояв на своєму та не вважав, що вчинив щось погане. Чи то через алкоголь у крові, який ледь тримав чоловіка на ногах, чи то бо дійсно думав, що зробив усе правильно.
Нічого, скажемо, пане Романе, чим ви щось зробили? Нельзя це судя цивілізовано, скажіть. Ну, так, я на вас вигнаю дистанційне, будьте вранці розпробувати. Хорошо. Все, видите, всього хорошого. До свидання. Пойдем. Я тобі не то, як вірю. Спілкуватися на камеру горе-зварювальник відмовився. Натомість ховався за металевими дверима. За словами чоловіка, через постійні підтоплення йому просто увірвався терпець. Тому вирішив не чекати на взаємопорозуміння із сусідкою. В п'ятницю 4 часа утра нам не затопило. Я визивав міліцію, ніхто не приїхав. Я в нього спросив, будете вона оплачувати ремонт? Вона сказала ні. Обращайтесь на Восточное. Причем тут Восточное, если она здесь живет. Угу. Это было в субботу. И вам вирішили так радикально? Ну а що, она мне уже не один год топит. Справою вже займаються поліцейські. Наразі опитують обидві сторони конфлікту, аби з'ясувати, хто все ж таки винний. До поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки одного із будинків Довганцівському району про те, що внаслідок конфлікту її сусід заварив їй вхідні двері до квартири. На теперішній час працівниками поліції проводиться перевірка, з'ясовуються всі обставини, після чого буде прийнято законне рішення. Якщо сусідам не вдасться врегулювати конфлікт по-мирному, то на чоловіка цілком ймовірно чекатиме адміністративний штраф за дрібне хуліганство та пошкодження майна. А от вирішувати питання з підтопленням сусіду з першого поверху вже доведеться через суд. Олег Ярмолінський, Микита Бондаренко, Перший міський. Міська нагорода переможцю європейських ігор 2019 на черговій сесії Криворізької міськради мер Юрій Вілкул вручив нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня за видатні спортивні досягнення на міжнародній арені та вагомий внесок в розвиток спорту у місті самбісті Катерині Москальовій та її тренеру Сергію Шпилеву. Дівчина стала віце-чемпіоном на цьогорічних європейських іграх, є вихованкою ДЮСШ номер 7. Крім того, міськрада прийняла рішення про призначення грошової нагороди для неї та її тренера. Вони отримають з бюджету 80 та 40 тисяч гривень відповідно. Підготовлено рішення виконкому міської ради про грошову нагороду Катерині Москальовій 80 тисяч гривень і її тренеру 40 тисяч гривень. І у продовження теми спорту – ще плюс 2 фітнес-станції. У Кривому Розі офіційно відкрили вже 19 майданчиків для занять воркаутом. Справжнє спортивне свято з різними конкурсами, естафетами та розвагами чекало на містян у парку будівельників та у сквері 60-річчя Перемоги. Ініціатором створення доступних фітнес-станцій став нардеп Костянтин Усов. Як розважалися та які подарунки отримали гості, бачила Тетяна Корник. Тримай. Так. І ще одна абетка. Ти? На, тримай. Такі бажані подарунки за правильні відповіді у конкурсах. І все це для дітей на святі спорту у парку будівельників. Задоволенню юних спортсменів немає меж. Мені кажеться, що ця спортплощадка найкраща із всіх остальних. Вона просто дуже красива. Мені кажеться, вона дуже класна, вона дуже така ярка. Я всім говорю спасіба за цю спортплощадку, яку вони зробили. Діма Грамніне, спасіба! Радіють новим спортивним майданчикам не тільки дітлахи, а й їхні батьки. Адже впевнені, такі фітнес-станції підходять як для малечі, так і для дорослих. Замечательна ідея, тому що в нашому районі було дуже мало площадок, з дітками гуляти було і нігде. А подросткам треба виплескувати свою енергію, де-то займатися, це хороший. Ми дуже благодарні Константину Усову за те, що він не забывает про нас, не забывает про наших детей. И вот такая его идея очень нам нравится. 19-й майданчик змогли перевірити на зручність та доступність і у сквері 60-річчя Перемоги. Наприклад, Богдан – чемпіон України з акробатики. Тому для нього тренування на безпечній фітнес-станції дуже важливе. Так, звісно, тепер я можу нормально займатися спортом, а не где-то в заколках. Чаще всього, 4 рази в неділю приблизно. 20 нових воркаут-майданчиків розташовані в межах 33-го округу. Тепер на них зручно займатися як досвідченим спортсменам, так і початківцям. З'явилися вони за ініціативою
ініціативою криворізького нардепа Костянтина Усова. Він пообіцяв встановити ці майданчики, і він встановив. 20 майданчиків на території 33-го округу встановлено. Це вже 19-й майданчик, котрий ми відкриваємо. Ми хотіли зробити святковіше це дійство, бо майданчики встановили раніше, а ось відкриття ми от поступово кожного дня робимо свято в кожному дворі. На черзі відкриття ще однієї фітнес-станції. Вже 20-ї. Час і дату проведення спортивних зустрічей з подарунками можна дізнатись на сторінці команди Костянтина Усова у соцмережах. Тетяна Корник, Микита Бондаренко, Максим Бовчалюк, Роман Кравченко, Микола Нечепаренко. Перший міський. Такими були головні новини дня у викладі журналістів першого міського. Я бажаю, нехай серпень, який розпочнеться зовсім скоро, принесе вам виключно приємні новини. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.